найніжніший осінній хлібчик – це гарбузова бріош, і зараз ми з вами її приготуємо. Всі інгредієнти для приготування є в описі під відео, і вони обов'язково мають бути холодними. Навіть посуд можна охолодити, це дуже важливо для бріоші. І ми починаємо з гарбузового пюре, воно має бути достатньо сухим, я його готую методом запікання гарбуза в духовці. І тепер ми додаємо до нього яйце, жовтки та додаємо борошно, обов'язково його просійте. І тепер перемішуємо тісто. Якщо у вас є тістоміс, звісно, користуйтеся ним, але сьогодні я покажу, як зробити таке тісто руками. Отже, все з'єднали до однорідності, накриваємо кришкою і чекаємо 30 хвилин. За цей час у нас трошки розвинеться глютен, розминаємо його і додаємо ще сухі інгредієнти. Це у нас буде цукор і дріжджі. Також додаємо сіль, якщо ви використовуєте несолоне вершкове масло. І тепер обережно вмішуємо ці інгредієнти до тіста, до повного їх з'єднання, до однорідності. І потім ми знову накриваємо кришкою і чекаємо ще 30 хвилин. За півгодини ми знову попрацюємо над розвитком нашого глютену, змащуємо руки у воді і витягуємо та складаємо тісто. І далі знову накриваємо кришкою і чекаємо 30 хвилин. Потім будемо додавати вершкове масло. Масло у нас має бути температури приблизно 10-12 градусів, тобто зовсім трошечки тепліше, ніж з холодильника, але достатньо холодним. І ми потихеньку по маленьких шматочках додаємо масло до нашого тіста. Кожен наступний шматок масла додаємо лише тільки після того, як попередній шматочок розійшовся дуже добре в тісті. Обов'язково слідкуйте за температурою тіста, поки ви його вимішуєте. Вона не має підніматися вище за 24 градуси. Якщо вона піднялась вище, ми це можемо перевірити термометром, тоді обираємо наш посуд разом з тістом в холодильник, чекаємо трошки і потім продовжуємо робити заміс. І тепер формуємо кулю з нашого тіста, накриваємо плівкою і прибираємо ми на ніч на холодне бродіння. Наступного дня повертаємось до приготування з підготовки нашої форми для випікання. У мене це отакий кирпичик довжиною 20 см, шириною 11 см. Тісто після холодильника розминаємо в прямокутник і розрізаємо його на 6 рівних частин. З тих пропорцій, які я даю в описі під відео, виходить 6 шматочків по 90 грамів. І далі ми формуємо кулі з кожного шматочка тіста. Процес формування борошна важливий, він має значення, тому намагайтесь не пропускати цей крок, приділити йому достатньо уваги і також спробуйте не додавати надто багато борошна до тіста в процесі формування. Дуже обережно таким чином ми закриваємо дно, для того, щоб воно було рівномірним. І тепер укладаємо кулі в форму дуже щільно одна до одної, тому що ми хочемо, щоб вони виросли вгору, а не в бока. Так повторюємо формування з кожною наступною кулькою тіста, з кожним шматочком і обережно укладаємо їх всі разом в форму і відправляємо їх на розстойку на приблизно 2-3 години, залежить від температури. Накрити обов'язково рушником або плівкою і чекаємо. Коли тісто піднялось в 2-3 рази, ми вмикаємо духовку і готуємо нашу суміш для змащування. Це яйце, молоко і дрібка солі. Змащуємо обережно бріош і відправляємо випікатись приблизно півгодини за температури 170-180 градусів до готовності. Чекаємо, поки бріош остигне трошки, дістаємо з форми, повністю остигаємо і насолоджуємось смаком. Можна їсти її як з солоними стравами, так і з солодкими. Можна намастити горіховою пастою або джемом, або зробити французький тост. Детальний рецепт у форматі тексту вже є на моєму сайті, посилання я залишу в описі. А вам дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео. Па-па!